Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 7 липня. Сьогодні у випуску. У Сумах знову зводять будинок на кістках. Що може зупинити скандальну забудову? Замість 5 запланованих – 9. Сумський автопарк має поповнитися новими тролейбусами. У дружбі неспокійно. Чому довіра до табору, де живуть переселенці зі Сходу, похитнулась? На провулку Інститутському, де виявлено масове поховання в'язнів німецького пересильного табору часів Другої світової, знову імпровізований мітинг. Усе через продовження будівельних робіт, яке зафіксували місцеві жителі. Будинок на кістках – так охрестили у місті Довгобуд по провулку Інститутському. У 2008-му під час земляних робіт тут знайшли рештки розстріляних військовополонених німецького пересильного табору. Тоді будівництво зупинилося, аби відновитися у 2014-му. Саме тому біля скандальної ділянки на імпровізований мітинг збираються мешканці навколишніх будинків, краєзнавці, посадовці та представники забудовників. Дебати відбуваються на підвищених тонах. Чому це будівництво не перенести на якусь іншу територію? Це рішення вопроса, ніхто не буде ражити. Значить, рішення даного вопроса тільки розглядається на рівні горисполкома. В даному випадку горисполком, ви можете не перебивати? Не можу. Закройте рот, будь ласка, хорошо? Я з вами не розмовляю, я розмовляю з чоловіком. Ми з вами розмовляли вже 7 разів. Це ні к чому не приводить. Ви масу бумажок знаходите, ви просто не хочете. І не треба пудрити мозги. Даєте конфліктну ситуацію. Голова обласного осередку свободи апелює до пам'яті та історії. У свою чергу представник орендаря земельної ділянки запевняє, приймав активну участь у перепохованні загиблих. То есть здесь было. Минутка, вы слушаете. Я подивився, скільки там кислот. А я был в котловане, и месяц там рыли в 2008 году вместе с ребятами. Мы оказывали им содействие, ну, элементарное. Вывозили эти кости и так далее, и тому подобное. Щоправда, представник пошуковців зовсім по-іншому пригадує роль забудовників на початку цієї історії у 2008 році. Кості вместе з посипкою виводяться на вулицю 20 Побєди на посипку моста та достроюючогося, да? От, значить, і в верхній частині висипаються. От, значить, місцеві жителі, п'ятиэтажки, і от жінка-сусідка, да? Значить, от, вони це все бачать, документують, фотографують, обращаються в органи влади. От, значить, по ітогу виходять на нас. Стройка, значить, временно приостанавливается. Кстати, такой еще нюанс, в попытке скрыть следы, значит, захоронения, грейдером проходится территория, из-за чего кости, ну, развозятся по площади. Мешканці прилеглих будинків показують лист обласної прокуратури. Правоохоронці говорять про те, що забудовник виходить за межі своєї землі. Обласне ж управління культури і туризму підіймає питання надання ділянці статусу пам'ятки місцевого значення. Согласно законодательству, при нахождении остатков, значит, захоронений, то строящаяся подрядная организация должна прекратить все земельные работы до выяснения обстоятельств. На сегодняшний день, значит, управление культуры написало, что никаких дозволов оно не давало на проведение земельных работ. Значит, и они самостоятельно, нарушая все законы, начали деятельность за последние два дня снова давить сваи. Директор обласного краєзнавчого музею телефоном повідомляє журналістам АТВ, до військового відділу Бундесархіву міста Фрайбург направлено офіційний запит про кількість та особи похованих у сумському пересильному таборі під час Другої світової. Більше того, з Німеччини вже надійшла відповідь, що даний запит взято на опрацювання, але для відповіді потрібен певний час. Чи зупинить це сумських забудовників – невідомо. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ. Мешканці Конотопа нарікають на беззаконня та процвітання корупції, які панували в місті більше 20 років. Звинувачують у тому депутата Конотопської міської ради Олександра Кирія. Сьогодні підозрюваний під вартою. Сторона ж захисту намагається це рішення оскаржити. Саме тому активісти рушили до обласного центру. Ту ніч дворічної давнини конотопський підприємець Віктор Ткач згадує і сьогодні. Побили мене просто возле моєго кафе. Я ночью приехал взять покушать, ехать на рыбалку.
Просто Кирилл со своими друзьями избили меня. Когда я уже не мог стоять на ногах, они меня посадили на стул. Держали, один держал сзади руки, чтобы я не уворачивался, а второй ногой бил на этом стуле меня, на сидящего. Говорить, життя до і після інциденту було нестерпним. Погрози, заборони займатися бізнесом. Навіть після написання заяви до міліції довелося піти на поступки. І в присутності його адвоката і його пару свідків, я з ним написав на мирову. Він сказав, що ніяких проблем у мене вже з бізнесом не буде, раз, якщо я не буду возбуждати уголовне діло. Ну, як тільки я це написав, за наступного дня у мене почалося все по новій, да. Конотопчани зізнаються, Віктор – не єдиний, хто відчув тиск депутата міської ради Олександра Кирія. Додають, під його головуванням організована злочинна група у страху тримала все місто. Під удар потрапляли в першу чергу бізнесмени. Абсолютно все повністю ігнорується, повністю всі підприємства, повністю контролюється. Любую отрасль, яку ми не беремо, освіту, обезпечення міста, спорт, освіта – любые тендера, там фамилия Кирей, либо же его подставные люди. Земля Кирей, медицина Кирей, все тендера полностью под ним. Перевозчики его, все полностью его. Криминал и только криминал. Его за его дела люди на протяжении 20 лет борются. Правди, говорить представник Народної ради Конотопа, не могли знайти ніде. Двері, в які стукалися за справедливістю, були зачинені. Я з 2006 року по 2008 рік працював з співробітником УБОПа в місті Конотопі і неодноразово привлекав Кирея Олександра Вікторовича до головної відповідальності. Ну, учитывая то, что это была правлячая партия регионов, то есть ему все сходило с рук. Втім, цього року втекти від відповідальності чоловік не зміг. Прокурором Сумської області 21 червня поточного року пред'явлено підозру жителю міста Конотоп у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 296, а також частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а саме злісне хуліганство, вчинене групою осіб, а також незаконне поводження з вогнепальною зброєю та бойовими припасами. Слідчими міліції його було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Нині підозрюваний під вартою, хоча сторона захисту намагалася це рішення оскаржити в апеляційному порядку, її клопотання суд відхилив, залишив в силі рішення зарічного суду. Феміда виправдала надії конотопчан, та люди хочуть заручитися підтримкою обласного прокурора. Як ви будете робити призначення по області, щоб ви трошки ілюстрували людей, іменно прокурора в районі. Тому що можна одного районного прокурора, у якого є слід корупційний, на другу частину області перекинуті, він якби буде нова людина. Але новий він не стане. Емоцій аж за край. Говорять, те, за що боролися 20 років, сьогодні стало реальністю. А що стосується безпреділу, який був в Конотопі, то його вже не буде. Всі, хто задіяний там був у організованій злочинності, будуть притягнути до відповідальності. Дякую вам. Ми вам будемо активно допомагати. Ми будемо допомагати. Досудове слідство триває. Підозрюваному загрожує до 7 років позбавлення волі. Ніна Поустовська, Сергій Митенко, АТВ. Лікаря швидкої, що не надав фахової медичної допомоги помираючій дитині, визнали винним. Але відправити його за грати для правоохоронців виявилося складним завданням. Рік тому Ілюша Назаренко помер від гострого перитоніту. Лікар швидкої неправильно встановив діагноз і залишив дитину із начебто отруєнням вдома. Суди оцінили такі дії, а точніше бездіяльність чоловіка, у 2,5 роки позбавлення волі. Крім того, він не має права займатися лікарською діяльністю впродовж 3 років. Втім, за грати засуджений одразу не потрапив. Підвело здоров'я, яке, тим не менш, дозволило прогулюватися територією медзакладу. Це ще не все. Ти думаєш, що це вже все? Дозвол є на зйомку?
На третій день лікарняного правоохоронці взяли злочинця під варту, але в управлінні міліції він замість камери намагався вдруге потрапити до лікарняної палати, викликавши швидку. Надавши першу допомогу, колишні колеги Борисюка таки дозволили взяти засудженого під варту. Громадянин Борисюк ухилявся від виконання рішення суду, переховувався, у зв'язку з чим працівники міліції були змушені його розшукувати. Після того, як він був знайдений, його взяли під варту і доставили до виконання покарання до місць позбавлення волі. Втім, і це не кінець історії. Колишній лікар має шанси потрапити під амністію, оголошену Верховною Радою. Анастасія Клименко, Володимир Спасьонов, Руслан Павлов, Сергій Митенко, АТВ. Замість 5 запланованих 9 сумський автопарк має поповнитися новими тролейбусами. Єдине питання – який транспорт обере місто? Про можливу невідповідність ціни і якості говорили на засіданні обласного прес-клубу. Згідно формули, вказаної у конкурсній документації, виграє тролейбус, що має найнижчу ціну. Проблема тендеру, кажуть експерти, у тому, що між собою можуть змагатися два покоління різних за класом машин. Саме тому у більш сучасної техніки шансів на перемогу немає. Необхідно підняти рівень технічних умов саме для того, щоб в майбутньому ми могли вже вибирати з кращих тролейбусів найдешевший, а не з усіх, які подадуться. А є такі, є можливість платити навіть тим, в кого тролейбусам, в яких проєктна документація зроблена в 90-х роках, тобто набагато старішим. Це буде нова модель, так, це буде от випуск там, цього року чи минулого року, я не знаю. Але це буде модель, яка аналогічна, яка збиралась 20 років тому. Тобто це буде, м'яко кажучи, невигідно місто. Якщо не змінити занижені вимоги, кажуть експерти, ймовірніше за все, тендер виграє застаріла модель. Аби цього не сталося, пропонують внести у технічні завдання пункт – повністю низька підлога і транзисторний двигун. Директор «Електроавтотрансу» говорить, комунальне підприємство більше за інших зацікавлене в оновленні автопарку, а тому готове до діалогу. Давайте зробимо так, як бажання сумської громади, як внести на конкурсний комітет, що на круглому столі сумська громада міська висловила своє бажання, як ви кажете, так? Добавити до тендерних умов отаких три слова і поставимо там на голосування. Внести змінення в документацію конкурсних торгів може тільки тендерний комітет. Тому в рамках законодавства ви готуєте письменне обращення тендерному комітету, голові. Все, що не протирічить даному нормативному документу, вони включають. Зранку у понеділок, 7 липня, активісти зареєстрували письмове звернення. Тендерний комітет має розглянути його найближчим часом. Анна Світлична, Валерій Ковленко, АТВ. Мер Сум незадоволений роботою департаменту містобудування. Причина – будівництво літніх майданчиків та кіосків. Окрім цього, на апаратній нараді розглянули питання паркування біля центрального ринку, несплати податків та брудних сміттєвих майданчиків. За тиждень вантажні автомобілі не зможуть паркуватися біля центрального ринку на вулиці Набережна річки Стрілка. Відповідні знаки будуть встановлені найближчим часом. Тобто вже на наступному тижні можна буде там проїхати, так? Да? Не проїхати, можна буде штрафувати тих, хто там стоїть незаконно. Ні, ну і проїхати теж, вже не буде втрачати КАМАЗ отак на углу, так? Да? Ну, звичайно. Міський бюджет недоотримує кошти від підприємств. Найбільше заборгував завод імені Фрунзе. Якщо минулого червня флагман машинобудування перерахував понад 6 мільйонів гривень податку, то цього року менше 3. У зв'язку з цим Олександр Лисенко доручив терміново розпочати перемовини з керівництвом підприємства. Невтішну інформацію надав і директор міського центру зайнятості. За його словами, держава поступово збільшує борги перед безробітними. Сума на виплати чинних платежів по казначейству складає 1,5 мільйона. Мільйон допомоги по безробіттю, з них заробітна плата за червень та інші платежі. І в п'ятницю вам так і не закрили? Порушується у місті і графік вивезення сміття. Попри те, що перевізники у Сумах 3, говорить санлікар, сміттєві майданчики обласного центру не підтримуються у належному стані. Я після відсутності 2 неділь в місті відмічаю те, що погіршення, поступове погіршення вибирання території самих майданчиків. Графік роботи проводиться в суботу і неділю, ось він головний цей графік, наданий вам. Але я хотів, побажав подивитися в п'ятницю, кажуть,
десь о 10-й годині ти запізнився, вже роботи закінчені. Тоді давайте в суботу подивимося. Ні, в суботу не подивимося, у нас, ну давайте в неділю подивимося. Ні, в неділю не подивимося, ми з понеділка зв'яжемося і подивимося в понеділку. Ну це про що говорить? Заступник міського голови вимагає від підприємств терміново виправити ситуацію. Якщо ви це робите, то вмійте його й показати. Все, бо будете мати погані наслідки. Натомість на вулицях міста знову з'явилися двірники. Як штат двірників? 77 чоловік прийнято на п'ятницю вже в штаті, сьогодні прийдуть остальні. Сьогодні-завтра доукомплектуємося повністю. Це нові працівники чи з клірінг-кварталу? Як ми договорилися, це клірінг-кварталу. Ті, які в своє время були в комунальному підприємстві, потім перейшли в клірінг-квартал, зараз повертаємо назад. Ну, з п'ятниці прибирання йде. Міський голова Сум висловив своє незадоволення роботою департаменту містобудування. Нагадаємо, на сайті міськради вже з'явився проєкт його реорганізації. От Анатолій Володимирович мені правильно сказав, що я не підписую багато документів. Знаєте чого? Тому що ви мені приносите літній майданчик з кирпичними отакими в кирпич стінами, уже намальованими. На чому вони стоять? Без фундамента? Ну ви за кого мене вважаєте? Щоб я це підписував, літній майданчик з кирпичними стінами. О, на вулиці 20 років перемоги. Потім ви мені через неділю другий приносите, уже з профнастіла. Вже, вроді би, нормально. Потім приносите мені на хіміки. Альзан Ніколаївич, підписуй. Стоїть такий, як три вагона, літній майданчик, прямо під домом. Завтра там починають торгувати сигаретами, водкою, пивом. І люди починають виходити опять пікетувати. Що ви робите? Ви сьогодні робите все, щоб було хуже. Олександр Лисенко зазначив, буде звітувати перед громадою щодо діяльності міської влади. Такі звіти даватиме щомісяця. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. У дружбі неспокійно. Довіра до табору, де кілька місяців живуть переселенці зі Сходу, похитнулася. Містом пішли чутки, ніби сумчани кормлять сепаратистів та їх родини. Самі ж біженці запевняють, це звичайнісінький наклеп. Ми вже не вперше знімаємо сюжет про біженців, про те, як сумчани з відкритими обіймами та серцями зустрічають переселенців зі східних областей. Частина з них живе в таборі відпочинку «Дружба». Уже кілька місяців завдяки активній підтримці небайдужих людей вони не знають потреби ні в чому. Та останнім часом охочих допомагати відчутно поменшало. Чому сумчани змінили милість на гнів, здогадуються й самі переселенці. Останніми днями містом гуляють чутки, нібито в дружбі прихистили сепаратистів. Люди думають, що тут живуть сепаратисти. Або сім'я сепаратистів, але це неправда. Ми всі за єдину Україну і підтримуємо цілісність України. Слухи ходять такі, оце, що тут... Вроді, як жони сепаратистів, а мужія на барикадах, ні, ми тут всією сім'єю, і чоловік тут мій, так що ми не знаю я тут, хто такий, нікого, люди всі тікали від цих сепаратистів. Із своїх знань і своїх друзів, які, по крайній мірі, які ми спілкувалися в Краматорську, які за ДНР і за сепаратистів, то вони, я вам скажу, це не їх місце перебування, я багатьох знаю, які скриваються в Криму. Потому что, ну, эти люди, знаете как, приветствуют это, и им больше нравится та часть, и они все туда едут. Поэтому, я думаю, мы бы были ненормальными людьми, если бы мы были сепаратистами и приехали сюда к вам скрываться и еще об этом распространять. Поэтому я говорю открыто, что мы за Украину. Дехто не стримує сліз, бо не розуміє, хто і чому вірність Україні ставить під сумнів. Мы когда приезжали сюда, ехали в автобусе, и вот дети все, и мы просто, ну простите, но вот так прилипали к стеклу, и мы просто, ну взрослые плакали, а дети просто считали вот флаги. Я вам серьезно говорю, просто считали флаги. Досі активність сумчан не знала меж. Їжа, одяг, техніка йшли сюди невпинним потоком. Нині в табір приїздять все рідше. Змін на собі не відчувають хіба що діти. У нас навіть все є, тому ми... Не просим, щоб навозили, тому що у нас все є і навіть вже слишком много. У нас вже прям сильно вже закалює і все таке.
А от дорослі відчувають, що підтримка з боку сумчан гасне. Більше того, невідомі викопали дорожній вказівник дружби. Я дякую всім тим, хто до сьогоднішнього дня піклувався про нас. І я вірю, що це піклування відновиться, що люди будуть знову активні. На сьогоднішній день у нас потреба в продуктах харчування. Тобто, якщо одягом нас забезпечили, битовими якимись речами нас забезпечили, то продукти харчування – це те, що потрібно нам постійно. Хто та як живе в таборі, вперше приїхав подивитися і губернатор. У чутки про сепаратистів не вірить. Я вважаю, що ті сумчани, які надають допомогу, це патріоти. Тому що люди, які сьогодні сюди приїхали, вони втекли від пуль, вони втекли від сепаратистів і терористів, які сьогодні там влаштували безлади. Вони там мародерствують, вони забирають у людей гроші, машини, вони повністю безконтрольні від будь-якого впливу, ну, окрім, можливо, Російської Федерації. І зрозуміло, що людям, яким потрібне мирне небо, вони приїхали до нас. Небо над табором «Дружба» стало мирним для 75 людей, більшість з яких – діти. Чи зможуть Суми стати для них надійним прихистком, залежить від кожного з нас. Люблю Україну я. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди і гороскоп. Залишайтеся на АТВ.